Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про те, як правильно інкубувати курячі яйця в інкубаторі Квочка. Від збору яєць до вилуплення курчат. Якщо ви мрієте про власний молодняк, це відео для вас. Етап перший. Відбір і підготовка яєць. Перший крок – це відбір якісних яєць для інкубації. Ось кілька основних правил. Використовуйте тільки свіжі яйця, не старші 7 днів. Форма має бути правильною, без деформації та тріщин. Не використовуйте яйця із забрудненою або пошкодженою шкарлупою. Яйця бажано перевірити на ооскоп. Це допоможе виявити мікротріщини та дефекти. Зберігати яйця перед інкубацією слід при температурі 12-15 градусів Цельсія і вологості 75-80%, не довше 7 днів. Етап другий. Закладка яєць в інкубатор. Перед тим, як розпочати інкубацію, протримайте яйця 2-3 години при кімнатній температурі, щоб уникнути конденсату. Увімкніть інкубатор заздалегідь, щоб він нагрівся до робочої температури. Покладіть яйця гострим кінцем вниз або горизонтально, залежно від моделі інкубатора. Етап третій – температурний режим і вологість. Інкубатор Квочка автоматично підтримує температуру, але все ж варто контролювати її. Отже, дні від 1 по 7. Температура 37,8 градусів Цельсія. Вологість 50-55%. Перевертання яєць 4-6 разів на добу. Особисто я перевертаю двічі. Дні від 8 до 14. Температура 37,8 градусів Цельсія. Вологість 45-50%. Продовжуємо перевертати яйця. Дні від 15 до 18. Температура 37,8 градусів Цельсія. Вологість 50-55 градусів. Продовжуємо перевертання. Дні від 19 до 21. Це є завершальний етап. Температуру зменшуємо до 37,5 градусів Цельсія. Вологість збільшуємо 65-70%. Перевертання зупиняємо. Яйця кладемо горизонтально. Інкубатор не відкриваємо, щоб не втратити вологу. Етап четвертий. Вилуплення курчат. На 20-21 день з'являються перші тріщини на яйцях. Це означає, що курчата починають вилуплюватися. Не відкривайте інкубатор, поки більшість курчат не вилупиться. Даємо їм висохнути і зміцніти 4-6 годин в інкубаторі. Потім пересаджуємо їх у брудер із температурою 32-35 градусів Цельсія. Отже, можна зробити висновок. Ось і все. Якщо ви дотримаєтеся цих правил, то отримаєте міцних і здорових курчат. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!